У Краматорську зупинився рух трамваїв і тролейбусів. Про це сьогодні повідомили українські інтернет-видання. Причиною зупинки міського електротранспорту електронні ЗМІ називають заборгованість і зарплатні. Чи дійсно співробітники таким чином протестують проти невиплати грошей? Про це ми поцікавилися у директора комунального підприємства «Краматорське трамвайно-тролейбусне управління» Сергія Шацького. Не вийшли на маршрути тролейбуси і трамваї? Так. Це правда, що ваш колектив написав заявлення на безоплатний відпуск? Ну, правда, тільки не весь колектив написали, скажімо, служба експлуатації написала, водителі, кондуктори, водителі тролейбусів і трамваїв. Написали работники депо, написала служба главного энергетика, отдел главного механика, служба пути. Это правда, что зарплата не выплачивается несколько месяцев? У нас есть задолженность по заработной плате за несколько месяцев. Щодо прогнозів, коли відновиться рух краматорського електротранспорту, Сергій Шацький впевнений. Як тільки гроші опиняться у його співробітників, ті відразу ж вийдуть на робочі місця. Виділені гроші. Дальше идет оформление документов казначейства. И вот на этом этапе, скажем так, случился сбой. Ну, то есть можно надеяться, что уже завтра, в пятницу, троллейбусы и трамваи выйдут на маршруты? Да не завтра, если как бы мы получим деньги, то они сегодня выйдут. І для довідки. Комунальне підприємство «Краматорське трамвайно-тролейбусне управління» є основним перевізником пільгової категорії громадян. У середньому за рік підприємство перевозить близько 25-30 мільйонів пасажирів, з них майже 80% – пільгової категорії. Щодоби на маршрутах працюють 8 трамваїв та 20 тролейбусів. На тлі сусідів Слов'янське тролейбусне управління виглядає більш благополучним. 2012 рік підприємство закінчує без боргів. За словами його директора Сергія Іванченка, управління боргів не має ані перед співробітниками, ані перед бюджетом та соціальними фондами.